10 секунд завершити, будь ласка. Шановні колеги, як правило, починає перший кричати той, якому сказати нічого, який хоче перепихнути вину на інших людей. Дякую. Дякую. Абдуллін передає слово Іванові Крулько. Прошу Івана Крулька до трибуни для виступу. Іване. Прошу включити мікрофон на трибуні. Знаєте, я почну, як завершиться. Іван Крулько, фракція «Батьківщина», шановні народні депутати, шановний український народе, вчора в Москві